Початок матчу залишився за господарями. Харківські «Соколи» зуміли набрати перші залікові бали тільки наприкінці третьої хвилини чверті. Як наслідок, ривок корабелів 11-4, який зупинив тренер гостей Володимир Коваль, взявши тайм-аут. Потім 4 очки поспіль набрав центровий Миколаєва Олексія Дедіран. Гості відповіли активністю американських легіонерів Зака Джексона і Джека Тіга. На першу перерву команди пішли за рахунку 21-14 на користь господарів. У другій чверті гості вже на другій хвилині зуміли рахунок зрівняти. Три поспіль дальніх забили Зак Джексон та Віталій Бояркін. Корабели зуміли ще раз відірватися у рахунку. 7 очок поспіль набрав Олексій Онуфрієв. Харківські «Соколи» не відставали. Зусиллями Джека Тіга та Олександра Тарасенка гості виграли другу чверть. А загалом пішли на велику перерву, поступаючи з різницею 1 бал – 32-31. Початок третьої чверті – на 2 очки Максима Луценка, «Н1» від Олександра Тарасенка. Всередині 10 хвилинки гості протягом 3 хвилин не вражали кошик корабелів. Як наслідок, на останню перерву команди пішли за рахунку 62-53. Майже до останніх хвилин харківські «Соколи» не могли скоротити дистанцію, але результативна гра Віталія Бояркіна, Джека Тіга та Зака Джексона дозволила гостям не тільки відігратися, а й вперше вийти вперед 72-73. За 66 секунд до фінальної сирени Максим Луценко знову вивів вперед миколаївців. У наступній атаці господарі не зуміли збільшити свою перевагу, тому останнє володіння гри було у харків'ян. Спробував принести перемогу своїй команді розігруючий Зак Джексон, але подвійний захист господарів був успішним. У підсумку перемога Миколаєва 74-73. У цілому гра, чесно кажучи, для тренерів це була дуже паршива гра, м'яко кажучи. Для вболівальників була інтрига, і всі переживали, і всі хвилювалися за підсумок гри. І тому, можливо, за цими емоціями люди і приходять сюди. Гра вийшла такою, як ми і очікували, тому що після двох поразок, після того, як у нас поки що не налагоджена командна взаємодія, через те, що легіонери тільки приєднались до нас на останній частині підготовки, буквально перед чемпіонатом. І награного зв'язку, награного розуміння гри, розуміння один одного ще як такого немає. Я очікую кращого і більшого. Наставник харківської команди Володимир Коваль говорить, деякі відрізки гри підопічних йому сподобались, але через помилки і тиск вболівальників не вдалося досягти бажаного результату. Гра була цікавою, програли. Припустилися багатьох помилок, особливо у третій чверті у захисті. Мені сподобалась четверта, тому що ми продемонстрували характер. Програючи 10 очок, ми повернулися все ж таки у гру. Що непросто робити у цій залі за такої підтримки. Зіграність вже є, не вистачає концентрації у захисті, у першу чергу, і розмов між нами. Вже завтра муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» прийматиме Дніпро. Найближчий матч харківської команди відбудеться 8 листопада. Підопічні Володимира Коваля прийматимуть лужнинський «Хімік». Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.